Вітаю, Київ 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Децентралізовані у 13 регіонах обрали об'єднані територіальні громади. Хто переміг? Замалювати біль, що зображають бійці АТО на своїх картинах і як їм це допомагає лікувати душевні рани. Без уряду і туалетів, які незручності вже відчули американці через відсутність бюджету і скільки триватиме цей шатдаун. Розшукується Санта. У Німеччині дефіцит різдвяних бороданів. Чому ніхто не хоче дарувати дітям радість? У 78 об'єднаних територіальних громадах відбулися вибори голів та місцевих депутатів. Одразу після оголошення результатів розпочнуть свою діяльність 805 громад у 13 областях України. В інших 10, де введено воєнний стан, вибори до ОТГ проведуть пізніше. Про це заявили у ЦВК. Підрахунок голосів поки ведеться. Відомі лише попередні дані. Віддати свій голос за того чи іншого кандидата мали змогу майже півмільйона українців. Найвищу явку зафіксували на виборах у Житомирській області – 53%. У штабі блоку Петра Порошенка вже заявили про перемогу. В поліцилі продемонстрували попередні результати. 52 висуванці від БПП мають стати головами об'єднаних територіальних громад. Із них 30 – це постійні члени партії та 22 – самовисуванці, які йшли за підтримки цієї поліцили. Також у БПП заявили про численні атаки з боку конкурентів. У п'ятницю, 21 грудня, проти наших партійних організацій була масова інформаційна кібератака. Починаючи у період з 10 по 15 грудня, невідомі особи у мережі Facebook були створені фейкові сторінки начебто районних партійних організацій. Кожне порушення буде зафіксовано нашими спостерігачами і передано правоохоронних органів. І у той же час у «Батьківщині» заявляють, що вибори в більшості громад виграли депутати від їхньої поліцили. Сьогодні Юлія Тимошенко провела прес-конференцію, де продемонструвала протилежні результати. Також політик запевнила, що її команда зафіксувала чимало порушень із боку опонентів. Підкуп, підміна бюлетенів та голосування вдома без вагомих на те причин. Того, що я побачила зараз, це екстраординарно. Коли бюлетені друкувалися на ксероксах, бюлетені абсолютно не захищені. Коли невідомо було, звідки приносять стоси фальшивих бюлетенів вже з помітками. Підкуп масштабний, абсолютне перше місце, з великим відривом, з результатом 35,7% зайняла партія «Батьківщина». На другому місці – з результатом 22,7% блок Петра Порошенка. Потерпілі внаслідок вибуху у Львові досі у тяжкому стані. Один чоловік не може самостійно дихати. Тим часом різдвяний ярмарок частково відновив свою роботу. Що спричинило вибух і хто винен у цій трагедії, розбиралася Христина Хашенко. 8-ма міська клінічна лікарня. Саме сюди госпіталізували 4 людей, постраждалих внаслідок вибуху. Один чоловік досі в реанімації. Лікарі говорять про важку, але позитивну динаміку одужання пацієнтів. Вони важкі, по глибині опіків, по глибині ураження. Кисті – глибокі опіки, обличчя – глибокі опіки, дихальні шляхи – це все обтяжує лікування. Потерпілі, котрі можуть говорити, спілкуватися з журналістами, відмовляються. Тим часом більшість кіосків різдвяного ярмарку переважно із сувенірами відчинені. Газових балонів спеціальна комісія у них не знайшла. Зачинені хатини, де продавали їжу, їх іще перевіряють. Є наявність і вогнегасників, і там ряду інших протоколів, які мають бути витримані, але по них рішення буде окремо прийматися, оскільки зараз з кожним ФОПом, який уклав угоду з ярмарками, зараз проводяться ще розмови. Працівники різдвяного ярмарку зізнаються, трагедія багатьох налякала. Після того випадку дуже стало страшно, але працюємо. Мусимо працювати, бо кожен може, мусимо виживати, як можемо. Однак туристи ярмарком прогулюються впевнено. Максим до Львова приїхав із Харкова. Каже, у той день теж планував відвідати ярмарок. Дівчата затримались вдома і ми пропустили цей жахливий випадок.
І це в нас врятувало. Тому зараз ми спокійно гуляємо. З орендарем різдвяної хатини, де стався вибух, договір розірвали. Запевняють у компанії, що не дається ядки для торгівлі. Чи штрафуватимуть, наразі вирішують. Переконують, їхні правила забороняють встановлювати газові балони у МАФах. Всі учасники, які співпрацюють з нами вже протягом цього періоду, знають, що ми жодним чином не дозволяємо використання газових балонів у своїй роботі. Чому у дерев'яній хатині стався вибух, представник орендаря не пояснює. Ні слова і про газові балони, які знайшли поруч після вибуху. Не можемо нічого сказати, тому що йде зараз розслідування, і тому нові в нас, ми ще самі нічого не знаємо, нові нічого, ніхто нічого не знає. Не називає причину вибуху і поліція. Триває слідство. Винуватцеві тим часом загрожує 8 років позбавлення волі. Правоохоронці перекваліфікували статтю кримінального провадження. Тепер йдеться про порушення правил безпеки під час роботи з підвищеною небезпекою. Христина Лашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Небезпечна швидка. У Львові на тротуарі карета швидкої допомоги наїхала на матір із дитиною. На відео із камер спостереження видно, як машина врізалася в людей. Жінка із дитиною дивляться у протилежний бік, тому авто не помічають. Швидка збиває пішоходів і, не зупиняючись, проїжджає ще кілька метрів. На щастя, обійшлося без жертв. Потерпілі у шоковому стані. У лікарню жінка з дитиною дісталися на таксі. Швидка тим часом поїхала на виклик, куди й прямувала. Один український військовий поранений сьогодні на Донбасі. Після дня тиші бойовики знову взялися за старе. Вони били по наших позиціях із забороненої зброї. Загалом за добу 11 обстрілів. Українські армійці були змушені стріляти у відповідь. Про ситуацію в районі Горлівки розкаже Ігор Левинок. Неспокійна передова неподалік окупованої Горлівки, селище Зайцеве, зруйновані людські оселі, навкруги жодного місця, куди б не долетів смертоносний метал. Все було, крім танків. А так було все. Ну, чим маємо, тим і відповіли. Це бійці розповідають, як днями російські найманці влаштували тут бойовище. Гатили щільно з піхотної зброї та мінометів. Почали дуже сильно на нас натискати, ну, стоять в стороні не будемо. Звичайно ж, бережемо себе, бережемо свою землю. Знахабнілому ворогові наші солдати дали рішучу відсіч. Поки по даним розвідки, то там двоє чи троє було поранених, там чи 200. Мету ворожої атаки наші військові розгадати не можуть. Називають її безглуздою, адже окрім втрат супротивник нічого не домігся. Зараз такий, скажімо так, ну, період зими, коли все видно і... їм не вигідно, скажімо так, тому що їх можуть запросто засікти. Поки що у Зайцевому триває відносне затища. Зачастили ворожі безпілотники. Розвідка, хлопці. Він літає, роздивляються наші позиції, роздивляються все. А ще армійці фіксують, на тому боці біля укріплень з'явилася важка техніка. Гул дуже чутно, це зранку і по вечорах. А визначити, що воно таке? Ну, не кольосна, це точно гусінічна техніка. Бехи, саушки, тобто, так. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал Інтер. Поверніть нас додому. Наймолодший полонений моряк написав із російського СІЗО. Андрій Ейдер у листі розповів про стан свого здоров'я. За його словами, рани затягуються, ходити сходами ще важко, але він йде на поправку. Умови перебування назвав нормальними, а ще зазначив, що хочеться швидше повернутися додому. Звернення завершив привітанням із прийдешніми святами. 17 років колонії суворого режиму. Такий вирок оголосив сьогодні російський суд кримчанину Енверу Мамутову. Йдеться про так звану справу Хізбут Тахрір. І ще трьох її фігурантів – Руслана Абільтарова, Ремзі Меметова та Зеврі Абсаїтова – засудили до 9 років колонії суворого режиму. Кремль визнав мусульманську організацію Хізбут Тахрір терористичною. Тепер переслідує кримських татар за участь у цьому об'єднанні. 2 роки тому в Бахчисараї російські силовики провели низку обшуків і затримали 4 місцевих жителів. Жоден з них своєї провини не визнає. Адвокати планують оскаржити вирок окупаційного суду. Український МЗС закликав міжнародну спільноту посилити тиск на Росію задля звільнення незаконно затриманих громадян України та дотримання прав людини на тимчасово окупованому півострові.
Мольбертом та фарбами на Рівненщині поранених бійців лікують за допомогою арт-терапії. Детальніше про реабілітацію завдяки мистецтву розкажуть мої колеги. Малюю єнотика. Справді я за цими тваринами дуже давно спостерігаю. Галина старанно виводить свою першу картину. На полотні вже можна впізнати екзотичну тварину. Воно заспокоює, тобто ну, ти думаєш про картину, а не якісь пробуденні справи, які пересікаються з спогадами звідти насправді. Тим більше в ці дні, 2 роки назад, я втратила багатьох побратимів. У тендітної білявки за плечима 2 роки в армії. Вона аеророзвідниця. За мольбертом хоче забути те, що було на війні. Була спочатку волонтером, потім в правому секторі, 54-й бригаді і в 46-му батальйоні Донбас України. Контракт закінчився в вересні, зараз є невеличкі проблеми з моїм здоров'ям. Павло навпаки готується воювати. Поки він на ротації замінив зброю на пензлі, каже, малює вже 3-ю картину. Зображую нашу вселену. Якби в моєму розумінні це, що нам треба берегти землю, не знищувати друг друга, а те, що я бачив напереду, не світлодарську дорогу. Вони досі ніколи не малювали, проте повернувшись з війни, ветерани АТО, немов справжні митці, виливають на картини свій внутрішній світ. Чудово, не перестарайся. Якось так. Вже гарно і пішов. Все гарно і гарніше. Все гарніше. Я просто туди дивлюся, там такі є плями цікаві, то я їх трошки підводив. На заняттях з арт-терапії жодних правил. Художниця пропонує бійцям не замислюватися над сюжетом, а просто брати фарбу і фантазувати. Ми працюємо скоріше не на процес, не на результат, а більше на процес. Займаємось хлопцями, які ніколи не малювали і думали, що не вміють малювати. Ми переконуємо їх в зворотньому. Такі творчі заняття у Рівненському обласному госпіталі проводяться щотижня. Проєкт започаткували волонтери. Відтоді минув майже рік. За цей час бійці створили сотні картин. Це, кажуть медики, один із найдієвіших методів психологічної реабілітації після тяжких нейротравм та інсультів. Чоловіки сильні, вони не жаліються, їм нічого не болить. Ну, все добре, добре відносно. І коли такий чоловік малює на малюнку, він виходить на свою емоційну, душевну сторону. Тобто ця сторона, вона дає йому ефект ресурсу. Деякі з робіт продають на аукціонах. З їхнього дозволу ми робимо такі аукціон-продаж на сторінці Фейсбуку. У нас є така сторінка «Сила добра», де ми виставляємо такі лоти. І хто купує, там кошти продають хлопцям. Стіни госпіталю також прикрашають роботи бійців. Нині тут лікуються до сотні пацієнтів. Богдан Журавель, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер», Рівненська область. Туреччина почала чергову військову операцію проти курдів у Сирії. Анкара пішла на це одразу після заяви Вашингтона про виведення військ, навіть не чекаючи, коли це, власне, розпочнеться. Тож рішення Трампа змінило увесь розклад сил у регіоні. Антон Готліб розкаже, чому. Це вже третя турецька операція в Сирії за останні 2 роки. Під прикриттям артилерії, танки, інженерна техніка і піхота перейшли кордон і стрімко рухаються вглиб сирійської території. Заявлені Анкарою цілі операції – убезпечення своїх південних рубежів. Ми не плануємо захоплювати сирійську територію, але не будемо миритися з будь-якими спробами атакувати нас звідти. Це наша принципова позиція. Операція почалася в районах, що контролюють курди. Чи не головний супротивник Анкари? Певний час Туреччина утримувалася від різких кроків щодо них, враховуючи підтримку, яку Вашингтон надавав курдам. Але щойно Трамп заявив про намір вивести свій контингент із Сирії, турки перейшли до рішучих дій, навіть не чекаючи фізичного виведення американських військ. Стосовно намірів США щодо виведення військ із Сирії, ми вітаємо це рішення. І Туреччина повністю підтримує територіальну цілісність країни, я маю на увазі Сирію. Влітку цього року Туреччина провела в Сирії широкомасштабну операцію «Щит Євфрату». Її частини одночасно діяли проти загонів ІГІЛ у прикордонних районах і завдавали серію ударів по курдах. У підсумку, вважаючи завдання виконаним, турецькі військові відійшли на свою територію і відтоді активних дій не проводили, значною мірою побоюючись випадкового зіткнення з американцями. В Ізраїлі виведення американських військ сприйняли як мінімум із тривогою.
Навіть 2000 американських військових сильно обмежували можливості Ірану в регіоні. На додачу, загроза, що нависла над курдами, відносини з якими в Єрусалимі дуже цінували. Виведення американських військ із Сирії докорінно змінює розклад сил та значно впливає на хід війни. Гравцями із вирішальною роллю у конфлікті можуть стати Іран та Туреччина, чиї збройні сили продовжують вести активні бойові дії в регіоні. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Шатдаун може затягнутися. У Сполучених Штатах цими вихідними зупинено роботу урядових структур. І за прогнозами Білого Дому пауза може тривати до січня. Дмитро Анопченко про те, що ця ситуація означає для Америки. Це грізне слово «шатдаун» означає, що робота уряду в США призупинена. Немає фінансування, тому 800 тисяч держслужбовців мають залишатися вдома. Частина з них, звісно, продовжить роботу, ті ж співробітники ФБР або управління боротьби з наркотиками, але за свій рахунок. Про закриття уряду оголосили на вихідних, далі Різдво, тому поки що для жителів столиці і туристів шатдаун не надто відчувається. Все одно свята. Хіба що машин на дорогах поменшало, пробки зникли, та в національних парках немає тепер ні охорони, ні прибиральників. Вони ніяк не можуть бюджет звести, але навіщо через це громадські вбиральні в центрі міста зачиняти? Якщо вже ви оголошуєте шатдаун, так нехай вже краще не платять тим, хто керує країною. Гадаю, це смішно, ну от взагалі нікому не потрібно. І тільки ускладнить життя американців, яким, наприклад, соціальна допомога потрібна, а все закрито. Значній частині урядових структур пощастило. В їхньому бюджеті до кінця року ще залишалися запаси коштів. І за рахунок резервів, а також за рахунок грошей, що їм окремим розпорядженням виділив Конгрес, зможуть якийсь час протриматися. Наприклад, немає проблем у Пентагону і в Міністерства у справах ветеранів, але на інших урядових будівлях замки на дверях. У Конгресі намагаються домовитися щодо бюджету, чергові переговори просто сьогодні, але у Білому домі відверто кажуть, швидше за все проблему доведеться вирішувати вже новому скликанню, яке стане до роботи з 3 січня, а тому на країну чекають довгі вимушені вихідні. Хоча і в 2019-му що зміниться, якщо все, як і раніше, впирається в небажання демократів фінансувати стіну Трампа? Президенте Трамп, якщо ви хочете, щоб уряд запрацював, відмовтеся від стіни. Чітко і просто. Сенат не зацікавлений у шахраюванні грошима платників податків заради нікому непотрібної, неефективної і марнотратної політики. А глава держави дійсно не погоджується на компроміси, якщо в 2019-му не отримає 5 мільярдів доларів на будівництво прикордонних споруд на межі із Мексикою. І як мантру при кожному зручному випадку повторює слова, мовляв, без його стіни Америка в небезпеці. Наша велика країна повинна гарантувати безпеку власних кордонів. Нам не потрібно, щоб сюди пробиралися люди, яким тут не місце. Ми хочемо, щоб все було тільки легально. Здавалося б, якщо Трамп постійно називає себе майстром угод, чому її зараз не укладено? На капіталістському пагорбі всерйоз обговорюють версію. Мовляв, президенту врегулювання і не потрібно. Це дивно, враховуючи, що шатдаун зазвичай б'є по рейтингу глави держави, але у випадку з нинішнім керівником країни звичні правила не працюють. Свіжі опитування громадської думки показали, рівень схвалення дій Дональда Трампа несподівано підріс. А кожен п'ятий взагалі сказав соціологам, згоден особисто скинутися, аби стіну почали будувати. І поки на тлі скандалу підтримка першої особи є, главі держави просто немає сенсу йти на поступки, навіть ціною того, що його уряд не працює. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Шатдаун вимкнув головну ялинку США. У Вашингтоні різдвяна красуня понуро простояла поблизу Білого дому усі вихідні. У п'ятницю невідомий пошкодив на ній ілюмінацію, а полагодити у влади забракло грошей. Місце відпочинку закрили, згасле дерево вже стало символом бюджетних труднощів у США. Чергове засідання у справі екс-нардепа Миколи Мартиненка перенесли. Сьогодні Шевченківський райсуд столиці мав продовжити розгляд по суті, але клопотання про відтермінування подала сторона обвинувачення. Причина – у прокурорів вихідний. Адвокати Мартиненка вважають, що справу навмисно затягують. Показовий старт затягування цієї кримінальної справи. Це вперше, коли прокурор не з'явився. Тобто, скажімо, наполовину з'явився, підтримав дивне клопотання
Вони бояться логічної розв'язки, а в нас буде тільки одна, я переконаний, це буде виправдовний вирок, тому що жодних доказів в цій кримінальній справі нема, і ми з кожним судовим засіданням переконуємося. Третій рік у воді. Мешканці одного із будинків Мукачева потерпають від постійних затоплень. Дах споруди настільки зруйнований, що найменші опади потрапляють в оселі. Утім, комунальники на скарги людей не реагують. Чому, з'ясовувала Мар'яна Мартин. 5 років тому Олександр із сім'єю заселився в цю квартиру в Мукачеві. Тут народилася його молодша донька. Коли дитина трохи підросла, чоловік вирішив зробити ремонт. Та замість того, щоб братися за фарбування кімнати, розставляє тази, щоб не затопити сусідів знизу. От так ми і виносимо воду, вичерпуємо. Будь ласка. Все, що тече у нас сюди. Теж із того шва. Вот. В туалеті у нас біда величезна. Стеля майже у всій квартирі підтікає. Від вологи скрізь пліснява. Як результат, часто хворіють діти. А живе родина Сахнових фактично в одній кімнаті. Єдиній, яку не заливає водою. Тут спить моя старша донька. Тут вона спить, тому що у дитячій спати вона не має можливості. Я сплю на кухні, жінка з дитиною спить тут. Навіть у невеликий дощ оселю підтоплює. У зливу ж заливає не тільки квартиру Олександра. Ну, тут от на цьому шві, то вже до нас протікало із 5-го поверха. Зверталися в ЖЕК, і чоловік мій їздив от з нашим сусідом. Ну, наобіцяли золоті гори, ну поки що. Я кажу, двоз і нині там. А такий вигляд має дах. Рубероїд від старості прогнив, смола кришиться. Можу розірвати тут. Ось десь, особливо, де вишка, от можете зняти десь. Ось от ця от витяжка йде з цілого під'їзду. Здесь вона взагалі вон, все крошиться. Мешканці кажуть, не раз зверталися до підприємства, яке виграло тендер на обслуговування будинку. Однак марно. У міській раді запевняють, питання вже взяли на контроль. Обіцяють допомогти і фінансово. Це вже наша внутрішня сільськогосподарська організація, яка виграла тендер. І це повинна проводити поточні ремонти. А чому не провели? Ну, це вже буде розслідування нашого внутрішнього. Я думаю, що ми виправимо цю ситуацію, щоб офіційно обстежити і запропонувати кошти. Сім'я Сахнових сподівається, що наступного року нарешті зможе переселити дітей у окремі кімнати, а підлогу прикрашатиме килим, а не тази. Можна заклеїти дірки. Треба заклеїти дірки. Ну, от так от. Навіть дитина розуміє, що треба заклеїти дірки. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Небезпечне сусідство. На Київщині жителі цілої громади невдоволені сміттєпереробним заводом на їхній території. Запевняють, що він працює з небезпечними відходами і методи переробки там геть не екологічні. Докладніше Анастасія Старовойт. Які питання можуть бути? Які питання? Тітушок десь гета. Заводи з переробки небезпечних відходів жителі кількох сусідніх сіл ледь не беруть штурмом. Більше року люди домагаються, аби підприємство припинило свою діяльність. В течені року, коли вони зайшли на наше, ми зараз хавкаємо, ми не можемо відкашлятися, постійно горло болить. І діти хворі. Чому боліють? Діти боліють. В нас з порядком 2017 року, згідно статистичних даних, збільшилась захворюваність людей на систему органів дихання. Також скаржаться люди на захворюваність очей. Відбувається сльозотеча, різь в очах, біль. І не можна зрозуміти, з якої це етіології, з чим пов'язано. Першими про завод під боком дізналися мешканці військового містечка, що за 5 кілометра від переробного підприємства. Та й то не одразу. Основний час роботи даного підприємства, він починався в 12 годин ночі і закінчується в 6 годин ранку. Це, мабуть, зв'язано з тим, щоб менше людей бачило, що дане підприємство працює. Люди стверджують, дозволу на таке сусідство вони не давали. Те саме кажуть і представники місцевої влади. Запевняють, завод з перероблення небезпечних відходів зареєстрований незаконно. До того ж, у неіснуючому місці. 2016 року, у липні місяці, я закрив Семиполківську сільську раду.
Заворицьку і Мокрецьку. Тобто їх нема. Утворилась одна єдина Калетянська селищна рада. Лист прийшов на Семиполківську сільську раду через 2 роки, якої вже фактично не було. Нинішній очільник громади боротьбу продовжує, але розводить руками, мовляв, результатів не добитися. Було звернуто у прокуратуру, у природоохоронну прокуратуру. Прокуратура направила листи у міліцію. Міліція провела слідство. Ми були буквально скільки місяць назад у них, вони сказали, але вони допитували їх. Було звернення до санепідемстанції, до Державної будівельної архітектурної інспекції, які приїжджали, які їх не допустили. Досі немає результатів екологічної експертизи. На самому підприємстві з'ясувати нічого не вдається, не пускають на територію. Де знаходиться офіс ваш? В Києві знаходиться, бо там, де є юридичний адрес. О, як звати керівника, як з ним зв'язатися? Мені десь по договору, щоб зайти сюди, потрібно мати список одягу. Надо пройти і розписатися в этом все. Я не маю права пустити кого-то, ні вас, і там кого-то. Здаватися, люди не збираються. Підготували лист до президента та уповноваженого з прав людини. Планують знову виходити на акції біля заводу. Якщо ж їх не почують, будуть перекривати трасу. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Листа до президента планують написати в Національному олімпійському комітеті. Там незадоволені діяльністю міністра молоді та спорту Ігоря Жданова. В НОК навіть побоюються провалу збірних зі спортивної боротьби на майбутніх олімпійських іграх в Токіо. Усі подробиці в матеріалі. Олімпійські нагороди. An Olympic silver medalist, Ukraine, Jan Velenyuk. Та титули найуспішніших спортсменів року. Міжнародна федерація боротьби признала мене лучшим спортсменом 2016 року по совокупності моїх досягнень. Національна збірна з греко-римської боротьби – одна з найуспішніших команд країни. Підготовка до змагань відбувалася тут, в легкоатлетичному манежі столиці. Тут лежали 2 ковра, от, і тут Жан Беленюк під руководством Артура Дзегасова пройшов значительну частину підготовки своєї. Однак вже в наступному році збірну з греко-римської боротьби чекають кадрові зміни. Напередодні літньої олімпіади тренерський штаб планують змінити. Те 1,5 роки, не цілих, які залишились до Олімпіади, прийдуть в пошуках, прийдуть в якихось непонятних процесах становлення нових тренерів там і так далі. І кончиться це все, як на мій взгляд, плачевно. А вже через півроку – чемпіонат світу. І це буде кваліфікаційний чемпіонат світу. Якщо там не достичь нормальних результатів, то Олімпіаді можна забити, в общем-то. Привезли медалі. Немало медалей. Чемпіонат Європи для U23 для нас как бы теж був успішний. Чемпіонат світу взрослий, успішний, 2 медалі. Наставник збірної з греко-римської боротьби досі не розуміє рішення щодо своєї відставки. Зі збірною він працював 5 років. За цей час на чемпіонатах світу та Європи українці завоювали 15 медалей. Окрім того, срібло на Олімпіаді в Ріо. Нам навіть спасибо ніхто не сказав. Просто поставили в відомість, що вас вже не буде. Ви не будете працювати, страждає команда. Команда, яка відірвалась від планомірної роботи. Тот же Жан Беленюк, хтось там говорить, да, його можна хто угодно би не тренувався, але є специфіка, є підход к роботі соревновательного процесу. Приймуть ли Жан другого тренера? Срібний призер Олімпійських ігор відреагував на можливу зміну наставника. На сторінці у Фейсбук спортсмен обурюється рішенням міністерства. Такий крок Беленюк назвав неправильним і надто ризикованим напередодні Олімпійських ігор в Токіо. За даними віцепрезидента Асоціації боротьби Норіка Геворкяна, майбутнім наставником жовто-синіх стане громадянин Росії Сергій Андрієв. Однак в Міністерстві молоді та спорту цей факт спростували і оприлюднили копію паспорта Андрієва. В документі зазначається, що майбутній тренер – уродженець Криму. Старайтесь не за бедра, а ось тут під коліном, ось відсюди вже йде. Змінити наставника планують і в збірні з вільної боротьби. 5-разовий чемпіон Європи Олександр Захарук був головним претендентом на посаду тренера. З командою працював більше року. Однак його, як і Дзігасова, вирішили замінити. Тепер, за словами Захарука, збірна може не встигнути підготуватися до змагань у Токіо. Якщо цим буде займатися головний тренер Денько, з підписі міністра, я вважаю, шансів буде практично нуль. Чеку 63 роки.
одну старі формації, старі взгляди і так далі. Тобто, ну, привіження старої совєтської школи боротьби. Здається, це відобразиться в худшу сторону. Незадоволені майбутніми очільниками збірних і в Національному олімпійському комітеті. Кажуть, спеціальна комісія експертів радила на посади попередніх тренерів. Мнення комісії, голоса розподілились таким образом. 10 за Дзігасова, 5 чоловік були за Андрієва, це другий, який подавав. То, что касается Захарука, там голоса были 14 за него и 2 за другую кандидатуру. Буквально в течение 2 часов издается несколько приказов расформировать эту комиссию, лишить премии представителей министерства, которые входили в состав экспертной комиссии. Ми відправили запит, яким чином міністр обирав нових наставників збірних і чи прислухався він до думки комісії. А Олімпійський комітет планує написати спеціального листа президенту та прем'єру з проханням переглянути діяльність міністра спорту Ігоря Жданова. Богдан Вербицький, Віталій Коваленко. Подробиці телеканалу Інтер. Посилки з-за кордону до Нового року отримують не всі. Аеропорт Бориспіль призупинив прийом вантажів до 4 січня. Про це повідомила прес-служба аеропорту. Пояснили це перевантаженням терміналу. Я нагадаю, люди не можуть отримати свої відправлення протягом грудня. Вони звалені просто неба біля вантажного складу. Проте експортні та транзитні вантажі обробляють без обмежень. Різко зросла кількість загиблих унаслідок руйнівного цунамі в Індонезії. У Національному управлінні зі стихійних лих заявили про 373 жертви. Понад 120 людей зникли безвісти, поранених 1500. В українському МЗС повідомили, що наших громадян серед загиблих немає. Що тепер відбувається у постраждалому регіоні, розкаже Ірина Іванова. Рибальське селище Лабуан розташоване на західному узбережжі індонезійської провінції Бантен. Після удару стихії тут запанував хаос. Уламки будинків у суміш із особистими речами, залізячим і потрощеною технікою. Жителі змушені буквально продиратися крізь завали до пунктів допомоги. Першими відгукнулися громадські та релігійні організації. Слава Богу, що ми вже в безпеці. Допомога надходить від громади та місцевої влади, а от від уряду поки нічого не отримували. Рятувальні роботи тривають і вдень, і вночі. Надзвичайники та волонтери розбирають завали, розчищають дороги, відновлюють інфраструктуру і шукають людей, яких знесло несамовитими хвилями. Усі місцеві лікарні переповнені. Постраждалих з легкими травмами намагаються якнайшвидше виписати або ж перевести до інших закладів. Наша лікарня проміжна. Сюди доправляють пацієнтів з інших шпиталів. Зараз у нас 42 постраждалих, і всі вони потребують допомоги фахівців. Стихія вдарила по центральній частині архіпелагу в суботу ввечері. Гігантські 20-метрові хвилі ринули на узбережжя, знищивши сотні будинків та машин. Пошкоджено 3,5 сотні суден із десяток готелів. Багато хто з мешканців у цей час був удома. На пляжі саме виступала популярна місцева поп-група, тож зібралося чимало молоді. Концертний майданчик перетворився на пекло. Десь о 9:30 вечора до виступу вийшов гурт «Севентін». Аж раптом я побачив воду, що йшла з-за сцени. Буквально за 10 метрів за нею був пляж. Я кинувся тікати, але вода підхопила мене і понесла. На думку фахівців, причиною цунамі стало виверження вулкана Анак-Кракатау. Індонезія розташована в сейсмонестабільному регіоні. Рухи земної кори тут час від часу провокують смертоносні катаклізми. У вересні через цунамі, спричинене землетрусом, загинуло близько 1500 людей. Ірина Іванова, Ольга Жидецька, подробиці телеканал Інтер. Загадка дронів. Біля Лондона досі розшукують зловмисників, які заблокували роботу другого за величиною британського аеропорту. Через польоти дрона довелося скасовувати рейси, постраждали сотні тисяч людей. Чому так важко знайти порушників, знає Світлана Чернецька. Від будинку до будинку ходять агенти Скотланд-Ярда у пошуку будь-яких зачіпок. До поліції надійшло понад сотню повідомлень про польоти дрона чи навіть кількох біля аеропорту Гатвік. Але прориву у розслідуванні так і нема. Ми залучили всі сили до розслідування цього інциденту. Нам вдалося знайти пошкоджений дрон недалеко від аеропорту. Ми зараз його обстежуємо та перевіряємо, чи причетний цей пристрій до події. Ми досі розглядаємо всі можливі варіанти. Напередодні детективи затримали подружжя 47 та 54 років, що живе поблизу литовища. Добу їх протримали у відділку, а потім відпустили. Алібі обидвох підтвердилося, і зараз поліція впевнена, вони не причетні до інциденту.
Ось такий невеличкий апарат, чи схожий на нього, виявився величезною загрозою для другого за розміром аеропорту країни. У Британії польоти дронів заборонені в радіусі кілометра від злітної смуги. Адже зіткнення літака із таким пристроєм може стати причиною катастрофи. Півтори доби було скасовано усі рейси. 140 тисяч людей стали заручниками ситуації. Деякі ночували на підлозі в очікуванні виліту. Рейси на приліт перенаправляли до інших аеропортів, навіть до Парижа та Амстердама. Я цілу ніч простояла в чергах, щоб дізнатися хоч якусь інформацію про свій рейс і що робити далі. Нам ніхто не запропонував місця, де можна переночувати, тож довелося спати в кріслі. Нині літаки знову літають із Гатвіка. Це стало можливим лише після того, як залучили секретну армійську технологію для захисту аеропорту. Втім, литовище ще досі не готове до роботи за розкладом. Гатвік оголосив нагороду у 60 тисяч фунтів за інформацію про зловмисника, за порушення правил цивільної авіації та нараження на небезпеку пасажирів йому загрожує до 5 років за ґратами. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Християни західного обряду саме сьогодні готуються відсвяткувати Різдво. І дітлахи очікують на гостинці. Утім, у, наприклад, Німеччині дефіцит казкових кадрів. Бороданів у червоних шубах, які приносять подарунки малюкам, бракує. Куди вони поділися, знає Тетяна Логунова. У святкову пору він найбажаніший гість – Вайнахтсман, як його називають у Німеччині, тобто різдвяний дід. Де б не з'являвся Бородань у червоній шубі, там завжди багато усмішок і подарунків. Ось, що в мене є. Діти, хто отримав подарунок, відходьте назад і пропускайте вперед інших. Отримати від нього бажаний подарунок особисто та ще й на Різдво мріє кожна дитина. Терміново розшукується Бородань у червоній шубі з мішком подарунків. Такі об'яви напередодні Різдва публікували у газетах, соціальних мережах та на інтернет-сторінках агенцій з працевлаштування. Німецькі вайнахтсмани, які щороку приходили і вітали дітей зі святом, несподівано зникли. Куди вони поділися, пояснили у Союзі німецьких студентів. Саме молоді люди зазвичай перевдягалися на Різдво в червоні шуби, чіпляли бороди і рушали роздавати подарунки. Цього року охочих виявилося не просто мало, а дуже мало. Солідний заробіток у кілька сотень євро за вечір сучасну молодь вже не вражає. Для студентів важливіше провести свято у колі рідних. Мені важливіше провести час з мамою і сестрою, ніж десь заробляти гроші. Для студента це хороший заробіток, але я не хочу. У Німеччині навіть розробили список порад, як не залишитися на Різдво без бородання і подарунків. Найпопулярніший – вмовити зіграти цю роль когось з сусідів і потім відсвяткувати разом. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Який неприємний різдвяний сюрприз влаштувала італійцям природа. Чи зможуть роботи грати на фортепіано? Та скільки ліхтариків треба, щоб перетворити звичайний маєток на казкову садибу? Про це в нашому огляді. В Італії знову прокинулася Етна. Відомий вулкан почав вивергатися на Сицилії. Вогнедишна гора викидає в небо клуби диму і попелу, з кратера витікає розпечена лава. Через це аеропорт на острові закрили. Мешканці міста Катанія, що біля підніжжя вулкана, відчули невеликі підземні поштовхи. У соцмережах діляться відео виверження, яке жартома вже назвали різдвяним подарунком від Етни. Військово-повітряні сили США випробували вдосконалену версію найпотужнішої неядерної авіабомби GBU-57. Випробування провели на території штату Міссурі. На відеозаписі, поширеному авіаційним порталом, видно, як бомбардувальник Біту Спіріт скидає снаряд і вже за кілька секунд від землі здіймається вогнений стовп. Маса авіабомби – понад 13 тонн. Перед вибухом вона здатна заглиблюватися у ґрунт на 60 метрів. Розробив боєголовку авіабудівний концерн «Боїнг». Імператор Японії Акіхіто готується до зречення від престолу. Сьогодні монах Акіхіто виступив з останньою промовою. У ній він згадав численні жертви країни під час Другої світової війни та закликав пам'ятати про них. А також запевнив, що відчуває глибоку втіху від того, що під час його правління Японія не розпочинала війн та не брала у них участь. Акіхіто керує країною вже 29 років. Офіційна церемонія зречення від престолу відбудеться у квітні наступного року. Уже 1 травня на хризантемовий трон має зійти син імператора, принц-наступник Нарухіто.
Вчені з британського Кембриджа створили механічну руку, що вміє грати на фортепіано. Надрукували її на 3D-принтері. Інженери поєднали різні матеріали, аби зробити пальці, зап'язки та суглоби якомога схожими на людські. Утім, зімітувати природу нелегко. Роботи досі не навчилися відтворювати дрібну моторику людських кінцівок. Тож поки що маніпулятор здатен виконувати лише прості музичні твори. Йолопукі залишив Лапландію. Фінський Санта-Клаус вже запряг оленів у санчата, спакував подарунки і вирушив у щорічну подорож навколо світу. З офіційної резиденції містечка Рованьємі в Лапландії йолопукі проводжали вірні помічники – ельфи. Зібралися і кілька сотень дорослих і дітей попри морозну погоду. Щоб привітати кожного Санті, у святковій подорожі доведеться подолати 450 мільйонів кілометрів. Як свідчить одна з легенд, у Санти є величезний чарівний ключ, яким він уповільнює хід години і на своїх оленях встигає об'їхати весь світ. 4 мільйони вогнів перетворили хорватський маєток на різдвяну казку. Світлові тунелі, химерні фігури, святкові символи прикрашають сімейний парк Сталайленд, розташований у селі Грабовниця. Усе це диво виросло з дитячої мрії господаря, який через бідність у дитинстві не мав до Різдва подарунків і прикрас. На початку 2000-х чоловік узявся розбудовувати батьківський спадок. І тепер помилуватися видовищем щороку приїздять близько 10 тисяч туристів. Незвичну кав'ярню відкрили у середмісті Івано-Франківська. У закладі взагалі немає цін. Його гості розраховуються за замовлення на власний розсуд. Звідки така ідея і наскільки сумлінні відвідувачі, дізнаємося далі. На перший погляд, це типова кав'ярня, яких в Івано-Франківську сотні. Та зайшовши всередину, розумієш, це не зовсім так. Усіх відвідувачів тут зустрічають християнським вітанням «Слава Ісусу Христу». Та християнська атмосфера – це не єдина родзинка закладу. На стіні традиційне меню, але поряд з переліком страв жодної цифри. Власники кажуть, зробили це умисно, щоб навіть ті, в кого немає грошей, могли скуштувати у них запашної кави. Можна, будь ласка, два американо з молоком? І млинець з... 600-ка, що вас є? Спочатку містяни сприймали таку ініціативу насторожено, розповідають власники. Та згодом звикли і полюбили незвичайну кав'ярню. Заходиш, ти себе відчуваєш дуже вільно, відкрито, приємні досить люди обслуговують. Наталя та Мирослава тут часті гості. Єдине, що було незручно на початку, кажуть, розрахунок. Боялися не додати, тому вирішили визначати середнє арифметичне. Американо там 20 гривень коштує, млинець теж так в районі 20 гривень. Так і розрахуємося. Свої прибутки від такого незвичного бізнесу власники кав'ярні наразі не рахують. Утім, запевняють, випадки, коли клієнти взагалі не розраховуються, поодинокі. Не кожного дня в кошельку в тебе однакова сума грошей. Наприклад, приходячи повз нашу кав'ярню, один день можна попити каву за 10 гривень, якщо ти маєш їх, а другий день можна попити за 20 гривень. Іншого дня можна прийти і сказати, вибачте, але в мене сьогодні немає грошей, я так хави хочу. І ми все рівно зробимо ту каву людині просто так. І з такою самою любов'ю. Про створення мережі схожих кав'ярень в Україні власники поки що не задумуються. Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Це всі новини. Вітаю усіх, хто зустрічає сьогодні Різдво зі святом. Побачимося завтра. Гарного вам вечора.